народився Син Божий, Ісус Христос. Люди не лише слухали, читали про це, а й намагалися уявити, як це відбувалося. І кожен описував подію по-своєму. Отак і з'явився вертеп. Сьогодні ми його вам покажемо. Боги наближаються до Вифлеєму. Починається історія Різдва Христового. Ніч надходить, а ми все в дорозі. Зимно, та йдемо ми далі у гості. Жде Вифлеєм нас. Йосипе, любий, немає вже сили. Де ж вони, люди, що нас прихистили? Люди, почуйте, даремно благаємо, не відчиняє. Діва Марія вже не виступає. Люди, почуйте. Немає горівень, куди нам покласти. Мабуть, отут доведеться пропасти під Вифлеємом. Чого ж вам нам страшно, ним вуха заклала? Пустіть, бідолах, кого дому не стала, голодних і гнаних, постивих, заскривджених візьме до себе. Господь всемогутній поділиться небо, і хто полегшить вигнанцям дорогу, поділиться навіть з народженим Богом. До краю ти змушена, діва свята, а тут лише ясла, немає числа. Сказав мені ангел у благовістині, синок мій народиться в стайні на сіні, і замість людей учить.